4 жовтня Верховна Рада прийняла в першому читанні законопроект про забезпечення функціонування української мови як державної. Проектом пропонується зробити здачу іспиту з української мови обов'язковою умовою для отримання громадянства, зобов'язати всі друковані ЗМІ випускати україномовну версію, а також вести кримінальну відповідальність за публічне приниження державної мови. Контролювати виконання закону буде новопризначений мовний омбудсмен Тетяна Монахова. Вона вже встигла дати першу прес-конференцію. Почала Монахова свій брифінг заяви про міфологізацію мовного закону. Нібито всі неправильно його розуміють. Мовляв, у приватній сфері він ніяк права людей не обмежує. Однак, якщо людина постає перед державою як громадянин і звертається до держави: захисти мене, навчи мене, вилікуй мене, дай мені роботу, то тут держава вимагає використання державної мови. Очевидно, що сказане неправда. Закон перекладає українською мовою всю приватну сферу послуг – ресторани, готелі, магазини, книговидання та пресу. І навіть дозволяє собі втручатися у приватний документообіг. Тобто мова про повну українізацію публічної сфери, а не тільки спілкування громадянина з державою. Серед іншого, Монахова заявила, що за недотримання положень закону про тотальну українізацію штрафи будуть діяти навіть для дитячих гуртків. На думку омбудсмена, всі гуртки будуть зобов'язані переходити на українську мову. На перший раз ми розмовляють, роз'яснюють закон, на другий раз настає штрафування. Ідею Монахової штрафувати дитячі гуртки вже висміяли деякі депутати. Зокрема, нардеп і блогер Максим Бужанський назвав цю ініціативу ганебним маренням. Ось і ця історія, про яку вчора розповіла мовний омбудсмен щодо майбутнього штрафування дитячих гуртків за російську мову, вона не допрацювала. Розумієте, а раптом маленькі мерзотники будуть таємно спілкуватися між собою, як їх контролювати. Бачу тільки один вихід – створити спецшколу дітей мовних викривачів. Ось як викривачі корупції, тільки нехай по гуртках працюють. Виховуємо, впроваджуємо в гурток, сидить, ліпить глечик, прислухається, підійшов до вікна, махнув прапорцем, все можна брати. Приїхали на штраф в 11 тисяч гривень. Штрафи чекає також і на працівників сфери обслуговування. За нехтування державною мовою доведеться заплатити від 9 800 гривень до майже 12 тисяч. Спілкування з клієнтами має відбуватися виключно українською. Російська допускається тільки в разі, якщо її вжив сам користувач сервісу. Вже з липня 2020 року вся медична документація, картки хворих, тощо в лікарнях буде вестися українською мовою. Однак, якщо пацієнт з лікарем погодили, що для них комфортнішою є інша мова спілкування, ніж державна, в усному, тобто прийшла людина і розпитує про своє здоров'я. І хочеться почути вірменською мовою, і лікар знає вірменською, може вірменською пояснити. Це не забороняється законом. Проти нововведень Монахової вже виступили більшість політсил. Зокрема, опозиційна платформа «За життя» вимагає негайного звільнення Тетяни Монахової з посади уповноваженого захисту державної мови за абсолютну професійну непридатність. Про це йдеться в заяві політсили. Цитую. У Зе-команді з'явився свій В'ятрович. Вступивши на посаду урядового уповноваженого захисту державної мови, Тетяна Монахова відразу продемонструвала одержимість ідеями етнічної однорідності – при повному нехтуванні правами людини і нормами Конституції України. Ця будівельниця гомогенного українства, абсолютно не бентежачись, заявила про свій намір використовувати батіг у відношенні українських громадян. Новоспечена уповноважена поставила безумовні конституційні права на отримання медичної допомоги і освіти у залежність від знання державної мови. Наплювавши на рекомендації Європейського співтовариства, Тетяна Монахова взялася диктувати пріоритети мовної політики України. Нагадаю, Тетяна Монахова – доцент з Миколаєва і прихильник українізації, у тому числі примусових методів її впровадження. Її ідеал – це гомогенний моноліт українства, тобто не різноманітна Україна, а суто україномовна. У той самий час Венеціанська комісія зазначила, що українська влада повинна внести правки в новий закон про освіту, інакше права нацменшин на отримання середньої освіти на рідній мові будуть порушені. Зокрема, на думку комісії, для виконання 7 статті закону в його нинішньому вигляді Україна повинна продовжувати забезпечувати достатню частку освіти мовами меншин в початковій і середній школі. Також Україні радять звільнити приватні школи від нових мовних вимог і почати діалог з нацменшинами щодо мовного питання в освіті.